Російські війська обстріляли село Солончаки Коцурубської громади. Загинули двоє людей, ще двоє отримали поранення. Миколаївські волонтери Червоного Хреста транспортують маломобільних людей. Подробиці у випуску. У Миколаєві дружинам та матерям військовополонених надають психологічну допомогу. У Миколаєві для дітей показали виставу «Пан Коцький». Російські війська вранці 13 березня обстріляли село Солончаки Коцурубської громади, загинули двоє людей, ще двоє отримали поранення. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Боєприпаси та їх уламки влучили в приватний житловий будинок, повністю зруйнувавши його. Рятувальники 22-ї пожежно-рятувальної частини з-під завалів дістали тіла загиблих – чоловіка 45 років та його дружини 43 років. Їх дитину 7 років доставили до лікарні. Зі слів Віталія Кіма триває з'ясування питання щодо опіки над дитиною. Внаслідок обстрілу в селі зруйновані 10 будинків та господарчі споруди. На зараз у нас біля 270 тисяч гектарів, які потребують розмінування. Не буду казати цифру, яка зараз вже розмінована, тому що воно має там бути з відповідним сертифікатом. Тому, але більше ніж 80% земель будуть використані цівної в цьому році в Миколаївській області. Їм треба ще час об'єктивно, плюс є ризики військові. Тому ж я вважаю, що бізнес буде повертатися більш інтенсивно після відкриття Миколаєва як зернового коридору. Я вірю, що це можливо найближчим часом, по місяці, я не знаю. Що стосується підтримки бізнесу, ми розробляємо та відправляємо на Кабмін для погодження, як пропозицію, низку дій, які ми зібрали від бізнесу, що їм потрібно. Це, перш за все, страхування ризиків перед банками, лізингова техніка та таке інше. Тобто ми розуміємо потребу бізнесу і працюємо в цьому напрямку. Майже 6 років чоловік Валентина не ходить. 2 дні тому він з інсультом потрапив до міської лікарні. По завершенні госпіталізації жінка звернулася до оперативного штабу Червоного Хреста з проханням допомогти у перевезенні чоловіка додому. Вона забрала 8 марта скорої допомоги з інсультом, лежачи вже почти 6 років. І упало давлення низьке. Дівчині кислородне йому. Кислород подсоединили. Тоже вообще в машине мы не приедем, не сможем. Ночь придется. Да. У вас хорошо, что служба есть. Мне вчера подсказали девочки, что есть такая служба, которая действительно обслуживает и проблем нет. Волонтери щоденно мають до 10 виїздів перевезень маломобільних людей, розповідає Олександр, волонтер Червоного Хреста. Буває дуже багато, і дистанція буває дуже різна. По місту і 10, і більше буває, коли як. Скрізь роздали візитки, давали наші номери. Є гаряча лінія, люди дзвонять, от телефон не замовкає, можна сказати. За допомогою звернулася і Клавдія. Жінка з переломами руки та стегна самостійно не може дістатися з лікарні додому. Ой, у мене рука поломана, і зараз бідро сильно зашибло. Там були тріщинки, воно вже було поломане. Я не знала, ходила, болить. Все, вдома у мене син паралізований лежить. Ну, у мене артрит, артроз і остеопороз второї степені. У мене вже кості почали розрушатися. Потім малейше, чуть-чуть усилено, все, у мене все ламається. В оперативному штабі Червоного Хреста до транспортування маломобільних людей задіяно 14 волонтерів, розповідає Аркадій Дабаян. Такою допомогою почали займатися півроку тому. Цим питанням займається наразі аварійно-рятувальна служба Червоного Хреста України. Навчені фахівці, люди, які пройшли окремі курси медицини катастроф, мають відповідні сертифікати. На автомобілях, які також обладнані для виконання цих завдань, вони перевозять маломобільних із лікарень додому, з дому до лікарні. Загалом оперативний штаб і люди, які пройшли навчання, це 14 людей. Будь-хто з них в змозі це зробити. Робота ця фізично нелегка. Волонтери допомагають у перевезенні маломобільних людей Миколаївщиною між областями та навіть між країнами, розповідає Аркадій Дабаян.
Нам вдалося провести дуже важку операцію по евакуації людини з чеського міста Брно до Миколаєва. Це біля 1600 кілометрів. Разом з чеськими колегами через три країни ми повернули людину додому. За півроку реалізації цієї програми волонтери перевезли понад 2000 людей, розповідає Аркадій Дабаян. Звернутися за допомогою можна, залишивши заявку на гарячій лінії за телефоном 0800 335 101. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Отримати набір засобів гігієни від волонтерів прийшла Світлана, жителька села Шевченкове. Жінка розповідає, самостійно виховує трьох дітей, тому гуманітарна допомога вкрай необхідна. Я ще не знаю, які набори там. Ну, воно мені потрібно, бо двоє дітей, яким треба і купатися, і митися, і все остальне. Малеча теж повинна купатися і мати хоч щось. Набір від волонтерів в рамках проєкту «Save the Children» отримала місцева жителька Наталія. Дали дітям, це я внукам і дочки тягну. А мені дали брату, мені і мамі. Гуманітарну допомогу в першу чергу роздавали багатодітним сім'ям. Сім'ям, в яких є годуючі або вагітні жінки, та людям з обмеженими можливостями, розповідає волонтер Руслан. Привезли в Шевченківську громаду 200 гігієнічних наборів гігієни. Це побутова хімія, порошки, мило, рідке таке, там різного роду набір, який складається з більше ніж 15 одиниць гігієни. Ми привезли в Шевченково 45 наборів, до цього ми вже були в Котляреве, 70 наборів туди привезли, і на полігоні, селище Полігон, там було 85 наборів. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. У пензлику макаємо, макнули, взяли фарбу, якою хочеться, і малюємо. Почали малювати. Заняття розпочинають із спілкування та фізичних вправ. Далі модераторка пропонує учасницям творче завдання. Намалюйте цей торт підтримки. Нехай кожен з коржей буде чимось, що дає вам силу. Курси семи занять відвідала мати військовополоненого Лідія Одегова. Жінка розповідає, свій стресовий стан почала відчувати не лише психологічно, а й фізично. Різні практики пробувала самостійно, втім, говорить, професійної допомоги бракувало. Мій син – це мій єдиний син, і на даний момент це він – моя сім'я. Тому я залишилась, ну, фактично в такому певному вакуумі. Що ось такої колективної підтримки саме мені не вистачало. І коли я прийшла в цю групу, то та атмосфера, яка тут панує, вона мені дуже допомагає. Ми можемо спілкуватися, допомагати один одному. І під керівництвом наших тренерів опановувати якісь певні конкретні техніки. Створити групу психологічної допомоги для родин військовополонених «Крила підтримки» було мрією Лариси Борисової, яка також чекає свого сина з російського полону. Раніше психологія для жінки була захопленням, нині стає професією. Під час спілкування емоції проживають в кількох напрямках. Промовляють, прописують, промальовують та пропрацьовують фізично, розповідає співавторка курсу. Ми хочемо, щоб люди, щоб дружини, матері зрозуміли, що такі групи вживу – це дуже корисно. Тому що тут одна ціль, тут одна біль. Ми сюди приходимо для того, щоб поділитися з цим. Не відчувати себе одиноким в цій болі, не обезцінювати свої почуття. І ми їх не ховаємо в собі десь далеко, ми їх проживаємо. Ми змінюємо одну емоцію на іншу, тобто негатив на позитив. Особливість цієї групи – розуміння болю одне одного, говорить психологиня Тетяна Гросул, що дає синергетичний ефект та позитивний результат. Якщо сказати так метафорично, це ніби стіл, який стояв, в нього були надтріснуті ніжки. Але коли сталася ця подія трагічна, це ніби хтось вдарив великою кувалдою по цьому столу, і ті ніжки, які ніби трималися, вони розсипалися. І головною задачею такої групи є саме створення оцих внутрішніх опор. Ідею Лариси Борисової щодо створення групи психологічної допомоги підтримали у консультаційному центрі Південного регіону координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими.
Родинам бійців розповідали про можливість взяти участь у курсі, про його мету та про те, що це самостійне об'єднання, розповів представник центру Вадим Жепало. Тут немає якоїсь програми, яка затверджувалась би якимись органами влади. Це самостійне рішення, добровільний вибір людей, які розуміють, що тільки підтримуючи один одного, тільки надаючи одному допомогу, ми можемо краще вийти з цієї ситуації і зробити так, щоб надалі і родина військовослужбовця, і сам він почувалися комфортно в суспільстві. Психологині планують відкриття наступних груп для родин військовополонених. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. «Пан Коцький» – перша вистава театру «Ляльок». З 24 лютого 2022 року заклад не працював на комерційній основі. З квітня 2022 року артисти гастролювали, показували вистави для внутрішньопереміщених осіб. Майже весь цей рік ми працювали для таких родин. І, якщо працювали, то на виїзді, але на рідній сцені, на стаціонарі театр не приймає глядача через те, що театр не має укриття. Виставу обирали колективом. По-перше, це дуже музична, яскрава вистава, де багато ляльок, багато акторів. Вона 100% підніме настрій. І дітлахи, які скучили за казкою, вони отримують заряд бодрості, радості. Апетит з'їсти можеш і на Акторка театру Сніжана у виставі «Пан Коцький» виконує роль зайчика. Жінка говорить, працювали весь час і в онлайн-форматі, і гастролювали, але за миколаївським глядачем скучили. Зараз вже трошки той негатив спадає, це, напевно, по всім людям це видно. І все одно, з кожним разом ми бачимо більше і більше діточок у залі, і знову ж таки, нас це налаштовує на позитив і на віддачу по повну діткам. І, скажімо, як би там не було, війна не війна, але наша робота – заряджати позитивом, як би там не було. Але зараз трошки піднятий настрій і у діточок, і в нас ще більше. Після вистави діляться враженнями глядачі. Це просто космос. Я не можу передати свої відчуття, це словами не передається. Це... Ми дуже раді, що ми змогли повернутися до культурного розвитку нашого міста. І от один із таких факторів, як ляльковий театр, це дуже класно, це дуже супер. Дитина була в захваті, бачила, сиділа, аплодувала, дивувалася, що такі казкові герої змогли прийти в наше мужнє місто. Виставу презентували в читацькій залі Центральної міської бібліотеки для дітей, так як в закладі є бомбосховище. За словами головної бібліотекарки Ірини Ярошевської, з театром «Ляльок» вони співпрацюють понад 20 років, тому колектив відразу підтримав ідею. Це така співпраця дуже корисна і дуже необхідна. Під час війни бібліотеки, митці і театри підтримували культурний фронт і з'єднувались. Коли нам запропонували таку ідею на базі нашої бібліотеки проводити спектаклі, ми підтримали, тому що це дуже сучасно, необхідно, тому що миколаївці хочуть різних антракцій, вони хочуть ходити до бібліотеки, хочуть ходити на спектаклі. Вистави у бібліотеці показуватимуть щосуботи. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.